Економити на енергоносіях в Козівському районі розпочали із центральної лікарні. 30-річне приміщення площею понад 14 тисяч квадратних метрів потребувало термінових змін. Там провели індивідуальне опалення, яке працює на альтернативних видах палива. Гроші зекономлені, хворим тепло, є за що братися до ремонтів і придбання нового обладнання. Дровами, торфу і деревобрикетами опалювали упродовж зими і 6 шкіл району. Працюють також над збереженням тепла. Це заміна вікон, заміна дахів, заміна дверей, встановлення індивідуального опалення. Це дуже позитив. Біля за цих 12 проєктів на протязі останніх 4 років, значить, це десь додатково коштів надійшло більше 2 мільйонів гривень. Це я рахую, що менш-більш суттєво. Про козівський досвід енергоекономії йтиметься незабаром у програмі «Сільський календар» на каналі ТВ4.